У Запоріжжі попрощалися з 45-річним багатодітним батьком В'ячеславом Гончаруком, якого вбила ворожа ракета. Чоловік працював у цеху з виробництва вікон на підприємстві, по якому окупанти завдали удару 8 квітня. Родич загиблого Ігор Дацько каже, В'ячеслав був чудовим батьком, світлою та працьовитою людиною. Ми разом проводили кожні вихідні. Це найближча людина, котра сиділа кожної неділі, кожної суботи зі мною за одним столом. Він один кормив всю свою родину, чотирьох моїх племінників, мою сестру. Він опікав їх, оберігав. Він будував будинок. Я йому в цьому допомагав. Будинок тепер якийсь час буде недобудований. Без батька залишилися четверо неповнолітніх дітей – троє синів та донька. Наймолодший син В'ячеслава Гончарука народився після початку повномасштабного вторгнення, розповів друг родини загиблого Олександр Лавренець. Саме що таке, що він сам родом з Криму, і ракета, яка його вбила, теж була випущена з Криму. Для мене Славіка вбили, він не помер, його вбили. Це конкретна нація, конкретна країна. Нагадаємо, 8 квітня росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжі, влучивши у промисловий об'єкт. Внаслідок атаки загинуло 4 людини, ще 8 дістали поранень, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.